Біля Янголи відзначили першу річницю створення. Так називають зведений поліцейський загін, який допомагає з евакуацією. Як зазначив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, за цей час поліцейські стали рятувальниками, психологами, підтримкою для тисячі людей. Сьогодні ще 10 правоохоронців Донеччини отримали сертифікати про проходження навчань та скоро вирушать у перші евакуаційні рейси.